У гості до воїнів у Кропивницькому школярі привітали українських захисників із прийдешнім Великоднем. Святкові кошики діти віднесли у військовий шпиталь, де нині лікуються вояки, які отримали поранення в боях із окупантами на сході України. Чим наповнили великодні пакунки та як відреагували бійці на такий сюрприз, Володимир Іванченко розкаже. Провідати поранених українських захисників у палату прийшли школярі. Добрий день. Вітаємо всіх вас з великодніми святами і бажаємо вам здоров'я, одужання та перемоги. Кожному герою діти принесли пакунок з подарунками. Всередину поклали паски, крашанки, фрукти, ласощі та малюнки. Я вважаю, що захисники повинні знати, що в них є надійний тил, який може попіклуватися про них, і це має підвищити їх бойовий дух. Пана В'ячеслава дитячий презент розчулив до сліз. Військовий проходить реабілітацію після мінометного поранення, яке дістав під Бахмутом. Приїхав сюди після ранення, пригнічений, як кажуть, переживання, що як далі. От. Вчора був концерт, дітки, і великі, і маленькі. Пішли, подивилися, знову зарядився так, зарядився, в голові все змінилося. Хочеться знову туди, як кажуть, іти, бо... Подивися на цих маленьких висклят, які вони жваві, як вони бігають. Хто ж, як не ми, захистять їх. Святкову акцію разом з освітянами ініціював міський дитячий парламент. Долучилися всі школи Кропивницького. За два дні гуртом зібрали кількасот кілограмів смаколиків. Зібрали пакунки для наших військових, щоб трішки їх і підтримати, і щоб знали вони, щоб ми з ними, щоб ми всі разом, і ми їм також і допомагаємо, і ми їм дуже-дуже вдячні за те, що вони нас і охороняють, і оберігають. Для цієї акції підтримати наших військових, які лікуються в Кропивницькому, і частинку своєї душі передати, щоб вони відчули таке родинне свято в день Великодня. Українські захисники зворушені увагою до себе та вдячні дітям за сімейний затишок. Після щирих вітань вкотре переконалися, що потрібні малечі і воюють не дарма. Ну, це радість, це перед таким великим святом, це дуже добре. Нам моральна підтримка, вона вкрай важлива, бо, як кажуть, дому ми не бачимо практично, але коли попадаємо, то так от і така є підтримка, то це дуже важливо. Попри проблеми зі здоров'ям, військові знову рвуться в бій. Адже на кону щасливе майбутнє українських дітлахів, яке ворог поставив під загрозу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».